Ми виклали такий примірний список тих гуртів, яких ми вже розглядаємо. Але можливо і люди додадуть до того списку ті гурти, які вони б хотіли бачити. Ну крім того, можу сказати, що ми виходимо з межі області. Я думаю, будуть і молоді гурти з різних міст України, і можливо навіть за кордону.